політики, які брешуть, відверто брешуть, вони не тільки не втрачають симпатії, а от останні приклади свідчать, що навпаки завойовують прихильність виборців. Тому ми ще в певному сенсі перебуваємо в такому початковому етапі розвитку демократичного суспільства, і нам ще треба всім дорослішати, і політикам, і виборцям. Позиція Народного фронту, який, до речі, зараз стоїть над процесом президентських виборів, тому що ми не беремо в них участь, це тотальний контроль, однаковий для всіх кандидатів в президенти, щоб не відбувалось брудних схем при спілкуванні з виборцями. І тому міністр внутрішніх справ цілком чітко і зрозуміло заявив, що всі кандидати в президенти, які зараз будуть брати участь в перегонах, які будуть використовувати брудні технології, будуть не тільки зафіксовані, задокументовані, але й притягнуті до відповідальності. Це буде той необхідний важливий крок для нашого суспільства розуміти, що це хибний шлях для обрання кращих у українську владу. Тому що якщо ми продаємо свій голос людині, яка веде себе нечесно, чому ми вважаємо, що вона чесно буде виконувати ті обіцянки, які давала виборцям? Я б дуже хотів, щоб виборці нашої держави усвідомлювали свою персональну відповідальність за те голосування, яке будуть вони робити під час обрання президента і під час обрання парламенту восени цього року.